Усім привіт, друзі! Вітаю всіх на каналі Angry Surahek. І сьогодні я хочу показати вам пару цікавеньких боїв на танку, важкому танку 11 рівня БЗ-79. Так що я думаю, що цей танк не потребує представлення, всі і так прекрасно знають, що до чого. Тому швиденько пробіжимося по оборудці, по екіпажику і одразу в бій розривати ворогів. Так що маємо, що по комплектації маємо ми боновий досилач, бонове загартування, яке тут називається збільшена снарядостійкість, та турбінку Т3. Це такий для мене оптимальний варіант, щоб швиденько їхати, трошки хпшок було і швидше стріляти. По екіпажику. По екіпажику теж, як я казав, вже варіативність в нашій грі не дуже. Я на всі екіпажі майже ставлю все одинаково. От тільки варіюю, там, де треба маскування, ставлю маскування, де не треба, то не ставлю. Відносно маскування. Тут все снайпер, плавний поворот на стабілізацію. Злопам'ятний теж такий корисний перк. Я його часто використовую, там 2 секунди він дає. І то інколи можна дати зайвий шот. По міхводу. Майстер тарана обов'язково, тому що ми розганяємось. У нас є трохи броні, міцність 3200 і бронювання корпусу 150. Маса в нас, наскільки я розумію, така не дуже важка. А де тут маса? Маса. В рухливості? А, маса, от 65 тонн. Ну так, якщо ми будемо там врізатися когось, наприклад, німця, там 180 чи скільки в них, то відсікатись буде. А так, як якусь в жопку, от Паттона я колись в жопку на 1000 затаранив, то нормально, майстер тарану нам підходить. Плавний хід теж на стабілізацію і віртуоз, щоб швидше ворочатись. І по заряджаючому все як завжди інтуїція, щоб ББшки там фугаси комбінувати швиденько, щоб швидше снаряди летіли, тому що снаряди там летять слабенько. І відчайдушний, теж такий корисний перк, як завжди, ми його використовуємо. Так що, друзі, що тут по швидкості снарядів пролетимось? От, швидкість польоту 950. Це вже з перком. А якби не було перку, то було б набагато менше. Так що, друзі, швиденько проскочились. І пропоную вриватись в перший бій. Друзі, і одразу вриваємось до першого бою. Він буде проходити на карті Стара Гавань. Така непогана карта для цього танку одразу. Це мій самий перший бій. Ще до цього бою я жодного не зіграв на цьому танку. І одразу я вирішив спробувати, як воно там, ті турбонагнетателі. Що воно з ними, як вони. Тут опрас, тут два. Розумію, що їх так треба цицькати потрохи. І ще до кінця не знаю механіку цю, але вже так приблизно чик-цик на горочку якусь так. Отак їх і використовую, щоб там на бугірок піднятись, по прямій їду своїм ходом. Тут я одразу дивлюсь, що мій союзничок піджимає. І чому б мені не спробувати? І заодно турбачі нормально використати, і самому піджати позицію файну. І я там знаю приблизно по оглядам, там, по оцінках гравців, що це такий непоганий танк. Статюги дають на ньому 7500. Так що тут нічого не зробив. Бам! Шух 700. Є, одразу. І пішла перестрілка. Яка краса. Я звертаю увагу, що всі тут, і я спокійнесенько від мого КР-1 виїжджаю. А чому ні? Тут якийсь є п'ятий щось. Камулятосик, заряджаю. Бам! Сюди, 657, приємно. І кайфую тут від бортика. Думаю, такі прикольні танчики ще до кінця. Нічого, перший бій. КР-1. Оп, в НЛДшечку. Промах. І пішла перестрілочка. Ну що я можу сказати про цей танк? Я на ньому так поганяв вже. 60 боїв там чи більше, може 70. Так видавала сесія 5000 середнього за 30 боїв. Непогано дуже на ньому ганяли. Він такий стабільний. На ньому 4700, 5000 і стабільний він із-за своїх турбонагнетателів. Це ми будемо бачити там в наступному бою. Я покажу, чому турбонагнетачі ці трохи читерські. І на них можна від ворогів, від наших завжди втекти. Тут ми дивимося, що ці хлопці, їх толпа. Тут Єпіс нас піджимає. І пішла цікава заварушечка. Пішла перестрілочка, я ще фуловий, тут 50 якусь чепуху робить. І ми стоїмо спокійнесенько, не підставляємось, КР-1 наш ХП втрачає, ми з тим нічого поробити не можемо. Спокійнесенько перестрілюємось.
цими хлопачками. Пах! Зарядили. Окей, далі. І кадешечка пішла. 13 секунд, до речі, непогано. Там 690 зараз у нас. Без польової. А пізніше буде 700, і 700 уже повеселіша історія. 700 там уже можна висікти. Бабага під'їжджає, фугасик заряджаємо на бабаху одразу. І для того у нас і є інтуїція, щоб завжди можна було моментально фугасик зарядити. І вже 4000 урону є. А у нас 2700 хп. Ми там втратили один шот від 50Б. А танки вони всі давлять. Мій КР-1 потихесенько закінчується. І що в нього половина хп, але вже 700, вже так на пару шотів. І я тут вирішую своє хп вже підставляти. І ще раз даю. І прикольно, мені подобається, я тут радуюсь. Так би мовити, а чому ні? Вони всі рашать, у мене по 700 відсікалово, він летить кудись тут бортиком, його там Т-83 заважає. Тут і незрозумілий вистріл, трошки незрозумілий. Т-83 питається, намагається розвести, але ми контролюємо ситуацію і йому пах, і ще й з підпалом. Ой-ой-ой, все, згорів хлопчик. От так от приємно, 5800, перший бій. А чому ні? Летимо далі, ще тут КР-1 фуловий під'їжджає, ще БЗшечка є трошки. Вже БЗшечки нема. Тут я розумію, що КР-1 можна піджати. Файно, ну як завжди. В лючок ми чомусь не пробиваємо. Тому що акумулятос мені сказали, треба ББшку заряджати, але я теж не можу так комбінювати. ББшки, шмешки, а вдруг мені треба там ВЛД. Шмальнути, тут зеленим світиться, пухи борня не пробита. Теж. Якесь безглуздя повне. Я якраз тут бій міг би бути на 10к. Легко. І ще 9000 хп, якби я КР-1 забрав цього, отут вицілюємо. І знову мимо. Отак от. І йшло нормально, 6000, все було добре. І по КР-1 вже мав, я йому 2000 знести. Просто. 3 вистріли вже. І тут я вже вицілюю добре. Шух, нарешті 665 даю. Тому що це просто неможливо. Я ж кажу, в самий потрібний момент, коли треба там 10к настріляти або щось, і гра починає просто забирати. Де ми? Що тут я виїжджаю? На вірочку, вже на вірочку. Фух, тут поганий вистріл, до речі. Але виїхав на вірочку, щоб дати в корпус. І що? Звісно, нічого. Тут він іще забирає. Останні 500 хп. Мою всю надію на 10к. Я тут використовую свої турбачі зараз. А чому їх не використовую? Чомусь бережу. Незрозуміло, до речі. А чому я тут на турбачах не їду? Цікава справа. Такий може в пилу бою, 6500, це нервую. Певно, що нервував, хотів 10к настріляти. І вже й забув і про турбачі, і про все на світі. Так що так, буває таке, друзі. І в кожному бою таке буває. Як почнеш, руки почнуть дрожати і все. Треба рухувати. Катастрофа. Лечу я за останками, але тут ще 11-10, така ситуація, що ще треба тащити навіть. Як так розібратися? То ще, ну тут 12-10, вони вже всі піджимають з усіх сторін, я злий, я хочу 10к настріляти і лечу, хочу добирати ворогів, їх знищувати, але вони всі роз'їжджаються і я не можу нічого зробити, на жаль. І так я лечу. Трошки прискоримо, де я буду тут гаситися, намагатися щось зробити. І ще 3 танки є. Леопард щось десь. Я розумію, що Леопарда в мене нема шансів навіть, бо він там десь за контейнерами, за отеюсею, за ангарами. Тут я думаю бабаху. О, і він солоденький тут стоїть. Чудово, я фугасик одразу. 5 фугасів маю. Свожусь гарненько. Чух 920. Красота, вже 7400, перший бій. Дуже цікаво, ще стараюсь. А ну-ка. Ще харкерок там. І він з вертухи просто повертає башню і все. Тут якийсь, певно, розсинхрон перегляду, бо я там стріляв нормально. І залишається тільки леопардик. Хотілося б його вбити, але мимо. І все, він нас добирає. Але це перемога. Так що, друзі, дивимось результати бою і переходимо до наступного бою.
І одразу вриваємось до другого бою. Це у нас більше на карті степи буде проходити. Теж така непогана карта, так би мовити, для цього танку, тому що є барханчики такі цікавенькі, є якісь перекаточки, де можна турбачі свої реалізувати. Також можна перестрілюватись від башки, кущики якісь. От, до речі, що я можу сказати, доволі часто доводиться перестрілюватись на цьому танку з кущика, як ПТ. Тому що так в лоб просто не впоришся, як на Ташкіну. Їдеш там під 4 танка, його швиденько дуже розберуть лючки. Лючки ми знаємо 100 мм там, чи 110, щось таке. Вони прошиваються всіма, і ББшками, там, і кумулятоси, і підкалібри, всі кому не лінь, закидують ці лючки. От ми під'їжджаємо і просто я вирішив нікуди не катитись, нікому там нічого не показувати, а просто от одразу промах. Це таки на щастя, певно, був. І одразу я становлюсь кущик. Просто тупо, але дієво. Насправді. Ця позиція, я дуже її полюбляю. Насправді я на всіх танках. І на ЛТ, оп, Хіршкефер, чик 800. Приємно, приємно. Тут я відстрілюю, бачу, ох, вони рашать цілою толпою. Які молодці, а там поляк, там є 100, там уже РХМ якийсь щось вицілює, там Type 5 Heavy під'їжджає, ще та Шенрата є у них. І він теж буде рашити Type 5 Heavy. 3000 хп, та Шенрати 4000 хп, є 100, 3000 хп. Що вони там на своєму 279, хто там у них? 279, тут оп, кружку ми панцеркапвагена вбиваємо, 279 і 7 хакер, є 5. Проти 10 там вазики ще в них є, поляк 3000 хп, да це жахіття. Куди вони, що вони їдуть, я просто стою в кущику і нікуди нічого не рипаюсь. Навіть тому що розумію, що якщо я рипнусь, і мені хана, і у мене завжди є план відходу, завжди є позиція, на яку я від'їжджаю на цій карті. Це must have, так званий. Спочатку стоїш тут в кущику, потім переїжджаєш і весь бій стоїш в іншому кущику, повезло, затащили, не повезло, нічого не затащили. Ну, побоїще от вазиками промахнулись, теж трохи обідка є. З цього оп, та Шенрате. Бамс! 637. Чому вони їдуть? Підставляються, поки ще мої живі. Поки мої хлопці живі, я ще можу терпіти до останнього. А чому я можу терпіти до останнього? Тому що в мене мої чарівні турбонагнітачі, які мені допоможуть збігти дуже швидко. От я бачу, що вже з 7-го проносять. І ще дивлюсь, Маусик є. Маусик 3300 хп. І я розумію, що вони дуже швидко все пронесуть. І саме мій час, мій вихід зараз ставати на цікавеньку позицію. І звідти вже відтаскувати. І я тут лечу з усіх сил. Вони мене наздоганяють, зрозуміло. Їх просто банда, ціла банда. Але по ХП так і ще виглядає все, до речі, непогано. Поки що. Виглядає непогано все. Я просто лечу. Турбачки свої там тільки на бугірок. Як завжди, з бугірця своїм ходом. Власним. Тут я навіть не звертаю уваги ні на що. Так, подивлюсь, що вони там прорашують. Для мене це класно. Нехай рашать, хоч вбивають все на світі. Я зараз стану в своєму кущику і буду настрілювати. Тут, там кущику постояв, тут кущику постояв. От такий геймплей. І доволі часто доводиться так робити на цьому танку, щоб настріляти гори урону. Інколи так, рашиш, класно, круто, там дамажиш наліво, направо. А інколи доводиться отак от. Тух! І мимо. Як завжди, в самий момент, коли треба попасти, коли треба дати демедж, гра буде підкручувати до останнього і не давати тобі того зробити. Є100 їде бортиком, так. НЛДшечка, ну. 715, непогано, до речі. Хакерок піддавлює трохи. І ми тут ще вазик, ой-ой-ой, я розумію, що вже хакера не можу дати, стараюсь вазика, не пробив. І тут дуже тяжка ситуація, до речі, для мене, тому що там ще не забуваємо, є Type 5 Heavy, є ще та Шенрате, і тут він такий розумний. До речі, мені дуже не пощастило, от інкамулятосом просто ш'є мене як хоче і куди хоче. І мені дуже не пощастило, що він дуже розумний і на мене підіграє і дає урон. Але я тут тримаюся, у мене ще фул хп є, і я розумію, що я можу ще щось дати. Треба мені йому дамажити.
Я виїжджаю, а там ті вже чекають. Ой-ой-ой-ой-ой. Що робити, навіть я не знаю. Тут я від'їжджаю, то туди, розумієш, що ні, не варіант. Не варіант. Хотів туди, не за інший бугірок. Опа, хіршкефер. Дуже важливо, що давай. Ай-яй-яй. І тут він. Ай-яй-яй. Але він не пробиває, тому що я підіграю своїми турбачами завжди. І на ефекті нежданності я просто оп. Я підіграю, коли в нього кадешка, я хоп, турбачами підіграв, хоп, турбачами підіграв. Хоп, тут не підіграв уже. Тут вони всі, і я вирішую просто, що я роблю? Я просто кружу. Вони всі втрьох. А я просто їду розбирати хакера. Це мій єдиний шанс. І підставляю ще під леопарда, під того. Тут що просто відбувається? Яке м'ясо? Я його турбачами, затаранив. Мастер тарану спрацював. Цей жопу зайшов. І ще тарани, я 105, а він мені 41. Скіл просто. І тут уже все розроблюється, начебто вони тільки давили, такі жирні, такі солоденькі, але вони помилились дуже сильно, цей вазик ще програє. Тут я розуміло його тараном лечу, але ні, просто запугую, залякую. І лянь! І от моя нагорода за мою сміливість, за те, що я стояв так кущу весь бій, сміливо. І потім поїхав від тих збик. Вони всі втрьох думали, що вже зараз мене візьмуть. Ага, друзі, взяли вони дещо інше. І поїхали в ангар. Так що вже 7000 урону є, я тут задоволений дуже, такий улибаюсь, сиджу. Тут мимо, класний постріл, такий трошки вже на радощах. І тут він іще, і тут ефект. О, зупиняюсь, але все, нічого не допомагає мені. Я цими турбачами так вперед-назад різко зупинився. А може він там зведеться чуть-чуть вперед. І я тут розумію, не турбачі, завжди турбачі. От Наташки, ну хіба б я такі маневри міг би робити? Та ні, ніколи в житті. Все на турбачах тримається. Тут ще і я виїжджаю. Фух. І все. І ще тепер, на жаль, я не встигаю там стрілити, бо мої забрали базу. Але це перемога, хлопці. Нарешті це нормальний бій і це перемога. Так що, хлопці, дякую усім за перегляд. До нових зустрічей.